Добрий день, чистовані русини! В ефірі програма «Живий русинський язик» і я, Олена Копенець-Барта, і отець Дмитрій. Добрий день! Добрий день Божий всім нашим братям-русинам. Недавно на Пряшівській Русі організували День пам'яті первого активиста русинского движения Василия Турок. От нас там были представители. Кто такой русин Василий Турок? Удивительний світ русинських личностей. Василь Турок, і ще його фамілія була Гентеш, перший організатор русинського движення на Словакії, організатор Всемирного или Світового конгресу русинов, той, хто був у самому початку після революції у Словакії 1989 року, той, хто зумів театр у Пряшеві перевести із українського на русинський, газета новинка по-русинськи, добився для того, щоб національні меншини, котрі діставали можливість на телебаченні, на радіо, не путати, а щоб русини мали свою віддільну передачу. А також два рази будучи організатором і фактично вдохновителем многих прекрасних ідей, він вийшов в історію русинів на Словакії, на Пряшівщині, як подлинний великий будитель русинів. За всі роки його діяльності я був з ним лично знайомий. Ми були в добрих відношеннях. І в один період я був і представителем від русинів і у Світовій Раді русинів. Правда, коли вже вона перестала бути дієва, нам прийшлося сформувати ще одну організацію – Європейський конгрес подкарпатських русинів. Пізніше создався Світовий конгрес подкарпатських русинів. І сам Василь Турок у свій час усе казав, що ми не можемо руйняти русини Словакії або Пряшівщини із русинами Закарпаття, Подкарпатської Руси. Бо ми просто національна меншина, а вони можуть претендувати на більший статус як національна меншина, більший статус. І в цьому відношенні він був сторонник наших вимог до Києва, щоб русини були визнані в Україні, точно так же, і щоб мали статус національної общини і були б захищені законом, а не так, що до всі 29-30 років в Україні хто із жителів Закарпаття посмів вспомнити, що його няня русин, що його дідо русин, да ще й дерзнув він казати, що він русин. Все, на чолому бірку не клеїли – сепаратист. Хоча і в цьому відношенні не обіжаємося, бо Василь Турок теж потерпів у своїй Словакії, бо й там його додівали. Там теж на початку словаки вели себе дуже націоналістично. Теж всякі були там заборони. Но постепенно він поміг, що навіть по його діянням відкрився при Пряшівському державному університеті факультет русинського язика, який возглавила Анна Плішкова. Тобто держава, при тому, що там були всякі мінуси і свої націоналісти, вместе з тим, все, що можна було, русини взяли. Усі запрети на русинський язик вони перейшли і нині мають другое абсолютно состояние. І в цьому відношенні Василь Турок Гентеш вийшов в історію русинського движення взагалі світового, як один із таких надзвичайних активних людей, які вписалися в історію русинського народу як подлинні його патріоти. Коли ми проводили, я організовував 5-й конгрес русинів в Ужгороді і починав активно із Будапештського 4-го, то многократно возникав вопрос, що не провести конгрес 5-й в Україні. На то були такі хитрі плани антирусинів, щоб все зробити, щоб не допустити в Україні провести в Ужгороді 5-й конгрес русинов. І той
тогдашні активісти повірили, що ми не маємо грошей, та й боїмося націоналістів. Однак Василь Турок підійшов тоді до мене і сказав: «Отче, ми віримо, що ви розумієте, що Конгрес має бути у вас. Мусимо проломити ту Берлінську стіну, щоб ми перейшли і провели той світовий конгрес іменно в Ужгороді». Я тоді взявся і силою наших обществ, в основному общества Кирила і Мефодія, ми тоді організували 5-й конгрес на вищому уровні, на якому присутні були і учені з Києва, і знаменитий Петро Толочко, наш покійний Іоанн Гранчак, професор. Тобто всю еліту історичну ми в Ужгороді зібрали на Русинський конгрес, і вони підтвердили правильність наших требувань і все остальное. Василь Турок був дуже довольний, коли ми на 5-му конгресі Русину в Ужгороді, я написав пісню, слова і музику, котра була якби фінішом всього нашого такої роботи. І Василь Турок повів, уєдно, правда, із професором Магдичем, що такого конгресу ми б не змогли і в других державах провести. Тобто противники конгресу виводили свої аргументи, а Василь Турок тоді повів: все робіть, зробіть, найбуде то буде скромний, найбуде невеличкий, але треба пробитися, щоб було в Ужгороді. І Бог так дав, що ми провели. І я завдячую і Богу, і Василю Туркові, який теж давав мені таку ініціативу, вдохновення, не боятися, тим більше, коли він мені повів, що ми провели конгрес на голову вище, чим то були конгреси вне України. У часи Василія Турка словацька нова влада грубо забороняла русинам говорити по-русинськи в державних установах, не давала свободно відкривати школи, не фінансувала достатньо русинський народ на Пряслівщині, від старої любовні до вишнього німецького. А як ото тепер? У останніх часах там почалися великі демократичні зміни по отношенню до прав русинов Пряшівщини. А що конкретно можете назвати? Дійсно, націоналістична власть Словакії і ще в тих перших роках прийняла закон, по котрому, як і в Україні, заборонялося русинам говорити по-русинськи в общественних зданнях, це там десь в магазинах, це в державних установах. І за це Словакія була дуже сильно покарана. Вона мала проблему з вхожденням в європейські структури, в НАТО і другое. Тобто практично із-за русинов та й до других гріхів словацької влади сама Словакія мала проблему. І пізніше той закон був відмінений. Мало того, що відмінений, нині в Словакії звучить закон так, що якщо в селі є 10% русинов, то голова сільради Бірів має знати по-русинськи говорити, документи маються видавати на 2 законах. При вхожденні русина у сільраду або в державну установу, так не русин має напрашуватися, а чиновник іде йому назустріч і нараз му вказує його права, що він може просити. Не так, як у нас вдома, коли ми русини взагалі виведені за законодавство. Просто не є вас і все. Мнення вчених українських, що, мов, не є, то якісь ненадіжні люди. То там чудесна, унікальна ситуація. Мало того, вони вперше указали нам, і нам, русинам в Україні, що європейський тип держави – це не та, що було колись Совєтський Союз і Совєтська радянська комуністична Україна. Пам'ятаєте, була безплатна школа, медицина, і такі дешеві були оплати за квартиру. Але вместе з тим, це було время духовного рабства. Люди чувствували себе винтиком у тих європейських, комуністичних таких монстрів в системі. То було удивительно противно. І люди, многі казали, що то не добре. Тепер змінилася комуністична Україна на незалежну Україну, змінилася і задекларувалася свобода. Не буду казатися того, що наука стала чрезмірно дорога, медицина недоступна,
пенсії, зарплати прямо смішні, нікудишні. Але задекларовано було право, що тепер чоловік може уже бути не вінтиком державної машини, а повноцінна жива кліточка, де держава у відношенні із громадянином по принципу інклюзива. Не так, що як у нас ідеш до чиновника, та щоб своє право отримати, ти ще мусиш йому заплатити взяточку, а в Європі сам державний чиновник іде на зустріч і указує тобі, що наявно з твоїх прав ти собі вибрати уже можеш і без всяких запинок. В цьому отношенні ми увидели, що Словакія у останні роки, просто як небо від землі одорвалася тепер по демократії від нашої держави. Хоча в нас у державі дуже сердяться, правду казати, нараз чоловікові ліплять на голову ярлик, сепаратист. Каже мені один чоловік: ви не любите Україну. Кажу: знаєте, в Конституції не написано любити Україну. Треба уважати Україну, з її закони уважати. Так от ми, русини, уважаємо закони, платимо налоги, оберігаємо єдинство України. Ніхто з нас не закликав міняти границі, то нам лише клеїли насильственно, ліпили нам различні гріхи. А й бо в свою чергу держава. І написано, що русин має право бути русином. То чому я маю доказувати якимось міфічним українським вченим, бо до сьогоднішнього, повторюся, не один серйозний український вчений не заікнувся в тому, що русин – це не русин, а щось інше. Ссылка, мол, українські вчені мнення, думка – це міф. Ну, навіть якщо то була така група вчених, їх мнення, їх думка українських вчених, що русинів нема, що це лише якийсь отросток української, це лише їх мнення. І мнення, і думка вчених не підмінює силу закона і Конституції. Для нас Словакія сьогодні образ держави європейської. А Василь Турок – це той чоловік, котрий, так як скажу, я би похвалив і нашого першого організатора, професора Івана Туряницю. Скільки много зробив він на перших початках, коли він організовував русинські общества, а потім, і будучи професором університету, читав по-русинські лекції, був учасником різних організацій, в тому числі ООН, Організація непредставлених народів. Кстати, як і колись був Василь Турок, став членом організації Maison de Pays, це французька організація, народи, які не мають своєї державності, та хотіли би маленько виробити спільну роботу, як вести себе у тій державі, де вони не мають державності, але і не мають нормальних прав. Іменно в цьому отношенні для нас Василь Турок – це чудесніший, благословенніший чоловік, русин з великої букви. Не скажемо, що він Олександр Духнович номер 2, бо сьогодні практично кожний керівник любої русинської організації, це в Словакії, це в Україні, в нас в Закарпаттю, має свої плюси і достойні похвали. Це сильний, це має много людей, це много зробив, це мало. Сьогодні, якось, знаєте, у Біблії написано, що прийдуть такі часи, коли чоловік спасеться, коли скаже: Господи, помилуй. Ми кажемо, у Бога буде записано і в історії русину навіть тому чоловіку, котрий не є великим активістом, але по крайній мірі, принципово би сказав сьогодні чиновнику державному, який дивиться тобі в рот і чекає взятку, що я русин, і там записано моє право, ніякої взятки і ніяких погроз мені, раз ти русин та сепаратист. Цю сторінку, надіюсь, ми вже пройшли. Коли мене судили, 4 роки тягали по судам, і мені словацькі русини також сучувствували. Хоча, на жаль, коли нас судили незаконно, та же Світова Рада русинів Румунії вдруг теж піддержала, що мене судили. Тобто русини пішли проти русинів. Але потім вони розуміли, що їх то втягнули. Я не обіжаюся на них, бо образ Василя Турка, Василя Турок, Ентиш, той, котрий починав, котрий був з нами, котрий трудився з нами, котрий лишив добротну історію,
його світлий образ нині заставляє нас не взирати на мінуси і на якісь там гонення на нас, на клевету на нас того же Світової Ради Русинов, яка сьогодні вже далеко не та, яка була в часи перших років, перших десятиліть. І в той час, коли я ще там був членом Світової Ради Русинов. Ну, в будь-якому випадку, якщо є, найтрудиться. На мій погляд, тепер найбільше потрудилося Європейський конгрес Подкарпатських Русинов і Світова Рада Подкарпатських Русинов, бо той самий Василій Гентиш так нам казав. Ми русини Словакії. Але русини всі, по цілому світу русини. Но є ще русини державотворчий народ, подкарпатські русини. Тому Світова Рада Русинов – це просто загально раз у 2 роки збираються, потанцювали, пиво попили і розійшлися. А був Європейський конгрес Подкарпатських Русинов, який збирався 2 рази на рік. І він просто потім передав свої права Світовому конгресу Подкарпатських Русинов, де сказано, що ми в цих організаціях не просто за всіх русинов, а за русинов подкарпатських, виходців із Подкарпаття, або ті, котрих судьба занесла далеко, котрі обладають правами державотворчого народу, но оказалися нині в Україні навіть без права називатися русинами. Вот чому світла пам'ять і вічна пам'ять буде у тому вічному світі, де вже одійшов Василь Турок. Най Бог дасть йому прощення гріхов, бо як земний чоловік теж мав свої прегрішення маленькі, але то, що він зробив много для русинського движення, дає право нам, русинам, і там на Словакії, навірно, і нам покласти йому мінімум в наших центрах бюст, а вписати в історію його золотими буквами. А це можемо се надіяти, що і наша незалежна Україна поміняє своє отношення це в виді пробачення, вать покаяння за порушення прав русинов і попробує хоч би мало бути схожа на європейську Словакію. Ви знаєте, останні вибори цього движення «Слуга народу» так окрили многих людей, що русини всі голосували за «Слугу народу». Хоча я, наприклад, бачив, що то не ті слуги, які мають бути, бо поняття про «слуга народу» в Україні відсутнє. Поки що формується держава, в якій, так як і в радянській Україні, громадянин винтик, безправний, не смієш ніч казати, підеш проти волі чергової партії, дістають спецслужби приказ, а про це бувший голова СБУ Наливайченко раз признався по телебаченню, казав вже після своєї роботи, що дуже важливо, щоб СБУ не виконувало злочинних указів влади. Я думаю, що він сам 1000 наказів міг виконати злобних, до речі, 2 проти мене. Але важливо розуміти, що ті часи, можливо, ми вже їх частю пройшли. Не думаю, що вже в Україні влада дерзнула нас так бити, переслідувати або ліпити нам тепер ярлики. Надіємося, що милость Господня поможе нам, русинам, взираючи на труди словацьких русинов, їхні успіхи у тому, що вони активно визнані і мають свої доступи до президента, до правительства. Русини там включені у различні організації, де можливість є повністю покрити всі проблеми і питання русинов як народа, який живе на своїй історичній землі Пряшівщині або Пряшівській Русі. Якщо б Господь хоча б 10% з тих прав, які мають словацькі русини, ми отримали б в Україні, то не треба нам навіть Україну просити виконувати європейські хартії, хоча б українські закони виконані були, особливо той закон про національні меншини, що кожен громадянин має право бути або вибрати собі національність. Наприклад, хтось хоче бути із Мукачева ескімосом. Має право. Але якщо якийсь мукачівський хоче бути русином і вернути собі національність русин, заборонену українськими комуністами, підкреслюю, заборонену
комуністами радянської України, бо всі наші русинські школи в 45-46 році, державні школи, вже були переведені на українські школи, то ясно, що ми маємо сьогодні право казати, що наступає час, щоб Україна, при тому, що вже слуги народу при владі, щоб хоч частково вони показали можливість бути слугами народу, а не дивитися на народ як слуг держави. Держава все-таки це народ, це ми, а чиновники державні, які мають баснословні зарплати, хоча б могли послужити свій народ згідно законодавства. Вірю, що і образ Василя Турка, і бажання України вийти в Європу буде співпрацювати в тому напрямі, щоб і русини були в Україні визнані, признані як національна меншина, відповідно получали свої фінансування, а також в школах, щоб викладалося мінімум на перших порядках. Це язик русинський і література, географія лише додається до теперішньої біографії, історія віддільно, історія Карпатської Русі, Подкарпатської Русі, Карпатського краю би се додавала. В остальному русини зостаються свідомими, розумними і законопослушними громадянами України. А пам'ять про Василя Турка Гентиша ніколи не забудеться у серцях русинов подкарпатських і русинов цілого світа. І ми се на то надіємо. На цьому завершуємо програму «Живий русинський язик». Будьте здорові! З Богом святим!